Більше 10 000 новобранців планують призвати до лав Збройних сил України цієї осені. Про це повідомили в Генштабі. Усі вони пройдуть підготовку у спеціальних навчальних центрах. До зони АТО їх не відряджатимуть. Набиратимуть чоловіків віком від 20 до 27 років. Також у Генштабі повідомили про призов близько 1000 офіцерів запасу. Підкреслюю, що призвані військовослужбовці строкової військової служби до участі в АТО не залучаються. При призові їм виплачується грошова допомога у розмірі 2 прожиткових мінімумів 3,2 тисячі гривень. З врахуванням того, що ці офіцери не можуть бути залучені до АТО без підписання відповідного контракту, вони йдуть тільки в тилові частини і в частини, які не знаходяться на лінії зіткнення.